Скандал на Хмельницькому державному протезно-ортопедичному заводі, який в уряді вирішили реформувати у філію протезного заводу Вінниці. Колектив підприємства не попередили про наміри з трансформації, тому люди й запереживали. Мовляв, спочатку реорганізують, а потім закриють. У Міністерстві соціальної політики, відповідальні за ініціативу, запевняють, що на ситуації спекулюють. Звільнятимуть лише керівництво підприємства. Сама ж реорганізація проходить паралельно з ліквідацією підприємства «Укрпротез». А отже, в бюджеті вивільняться гроші на протезування поранених. Можливо, наміри і логічні, та на перший погляд дивним здається і реорганізація, і закриття «Укрпротезу» саме в той час, коли ці самі протези країні до болю потрібні. Хто ви такий, що у нас договірна угода? Ну, а хто ви такий, що зараз я маю вам щось прийти? Я вас не знаю, ви приходите, я на території. Я представник общественности. Отак, на державному протезному підприємстві Хмельницького зустрічають гостей. Тут бояться, що будь-якої миті приїдуть чиновники зі столиці і ліквідують їхній завод. Адже Міністерство соціальної політики з 1 вересня його реорганізувало, перетворивши на філію протезного заводу в Вінниці. При цьому людям ніхто нічого не розтолмачив. От і бояться цілковитого закриття. Скільки людей буде работать в филиале здесь, мы не знаем, потому что структурной схемы до сих пор нам еще не предоставили. Но, зная опыт работы других филиалов, ми знаємо, що на філіалах залишається працювати порядка 30 чоловік. Нині на протезному підприємстві 115 працівників. Окрім цеху виготовлення протезів, тут і центр для реабілітації людей з ампутацією та порушеннями опорно-рухового апарату. Їдуть до тутешніх лікарів зі всієї України. Одночасно приймають 12 хворих, половина з яких – діти. Чому потрібно закривати таке підприємство, його робітники і клієнти не розуміють. Ми вже 2 роки сюди їздимо. У нас на Житомирщині немає такої реабілітації. У нас немає гравістатів, у нас не роблять нормальних тутерів для наших дітей, ні обуви немає, щоб нормально робити, щоб можна, щоб дитина могла взути і ходити. У Міністерстві соцполітики факти запевнили, нікого з фахівців не звільнятимуть. Без роботи залишаться лише чиновники, бо через війну на сході України потреба у протезах значно зросла. І зекономити можна саме на керівниках підприємств, вважають у Кабміні. Про це хмельничан попередили. Средств більше в бюджеті не буде. Нам нужно найти эти средства. Если вот, например, просто был искусственный орган, такое предприятие создано, как «Укрпротез», которое собирало по 10% прибыли от этих протезных заводов, а потом что-то сами себе их использовали. Кілька днів тому колектив протезного заводу та громадські активісти не допустили на підприємство комісію з реорганізації. Нині на заводі заблоковано фінансування. Поки тут точаться суперечки, пацієнти залишаються без послуг. От і 83-річний Павло Гутік, здолавши півсотні кілометрів, знову не отримав необхідних деталей до протеза. Приїхав і зараз не дають. Кажуть, що закрили, нема права давати чохли. Ну як так? У мене порвалися чохли, я за 50 кілометрів приїхав і повинен потім ще раз їхати сюди. Ольга Ніколайчик, Іван Кривий, Юрій Рура. Факти ICTV. Якісна медицина входить до пріоритетних напрямків стратегії розвитку країни на 6 років. Це європейські стандарти життя, створення потужної військової держави, верховенство права. Це пріоритетні напрямки президентської стратегії 2020. Презентували її сьогодні журналістам та громадськості. Тут аж 62 реформи. Частина з них уже втілюється в життя, решта – в очікуванні доопрацювання та реалізації. Найголовніші 10 кроків – це оновлення влади, антикорупційна та судова реформи, вдосконалення системи національної безпеки та оборони, оновлення системи охорони здоров'я та укріплення енергонезалежності. Стратегію 2020 затвердять лише після обговорень з громадськістю та бізнесом. Вони мають внести свої корективи і пропозиції. Ми не експерти в кожній галузі. Нам потрібно оце середовище для того, щоб далі працювати з кожною конкретною реформою, кожною конкретною програмою. Як вона повинна виглядати?